Чим доявився до терапії роботи? Вирос. And losers. Рад діяти собі шуми. Діявися собі аудіонську. Чим зазкайте зале? Італію кивіння, а й нейте. Вони я так я не варав койний. Мео. Мео. Доход не йдя дата. Чи раз чим майнуми? Хам сабки кисма палетне валіє. Kismat, kismat badi kutti cheez hai, sari kabhi bhi bat sakti hai.